135 мільйонів 749 тисяч гривень на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і 18 мільйонів гривень на комплексну програму розвитку цивільного захисту. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби й заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Заради цього рішення, яке прийняли одноголосно, депутати зібрались на позачергову сесію Закарпатської обласної ради. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі, які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення. Для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. Кошти витрачатимуться за погодженням двох комісій – медичної та бюджетної, які працюватимуть в онлайн-режимі. Координацію дій обласних служб здійснюватиме цілодобово регіональний штаб. Депутати висловили занепокоєння, що кошти є. Верховна Рада дозволила проводити закупівлі, оминаючи процедури, а от купити в такій ситуації апарати штучної вентиляції, легень, медзасоби та тести насправді проблематично. Дали в підмогу департаменту охорони здоров'я своїх фахівців, як фінансистів, які також допоможуть в моніторуванні. Це не наказом хочемо зробити, щоб підключитися в цю робочу групу. Я думаю, в такому плані, і коли в нас буде достатньо людей, щоб і моніторувати, і зв'язуватися з фірмами, і заключати договори, тоді ми швидше зробимо цю процедуру. Ухвалили рішення депутати про тимчасове припинення орендної плати, заходи з підтримки платників податків на період карантину. Також підняли питання всебічної проінформованості населення з метою посилення свідомого відношення людей до ситуації. Крім того, заручились і підтримкою поліції. Департаментом охорони здоров'я ОДА визначено 14 місць резервації. Я безпосередньо своїми заступниками об'їхали, дослідили місця, де будуть відбуватися резервації осіб, які доставлені з підозрою на коронавірус. Ми плануємо здійснювати охорону, забезпечувати безпеку в транспортуванні осіб до лікарні, готові до виконання поставлених нам задач забезпечення публічної безпеки. Крім того, ви знаєте, Верховна Рада прийняла рішення. На даний час ми можемо притягувати до адміністративної кримінальної відповідальності за порушення норм законодавства. Два звернення про негайне відновлення Державної санітарно-епідеміологічної служби України та пропозиція представникам всіх релігійних конфесій краю дотримуватись карантинних заходів підтримали депутати. Також затвердили звіт про виконання бюджету за 2019 рік з доходами майже 6 мільярдів 651 мільйон гривень та видатками у понад 6 мільярдів 773 мільйони гривень. Загалом розглянули 15 питань порядку денного.